Промисловий вилов риби в Україні планують збільшити. Про це під час візиту на Кіровоградщину повідомили представники Мінагрополітики і Держрибагентства. Нині 80% риби в країну імпортується. Натомість водойми використовуються неефективно. Лише на Кіровоградщині є понад 3000 водних об'єктів, втім лише третина з них в оренді. При цьому ще 5 років тому в області ловили на 40% більше риби, ніж зараз. Аби приватні господарства долучалися до рибного промислу, держава відкриває аукціони на використання водойм через систему ProZorro. Взяти участь у ньому можна буде вже наступного тижня. Там є певні вимоги до певних, так само розділені лоти. До кожного, в кожному лоті є вказано види риби, скільки там кілограм ви маєте, там, чи інша одиниця виміру в тонах. Буде вказано, і скільки суден мінімально у вас має бути. Крім того, є вимога, що у вас має бути договір з рибоприймальним пунктом офіційно, який зареєстрований, або має бути ваш побудований рибоприймальний пункт.